коли ти от, чітко відчуваєш, що, що ти українець, що тобі таке от, атмосферно таку річ прочитає, називається «Антонівка». Антонівка гуділа, неначе вулик, в якому з'явилася нова матка. Людський рій злетівся в центр села, де між сільрадою і меморіалом загиблим у Другій світовій війні був клуб. Здоровезна двоповерхова споруда, яку по війні побудували полонені німці, пережила все. І бюсти Сталіна на сцені, і відлигу, і боротьбу зі здішньою українськістю, перебудову, занепади, відновлення. Роки потребували будівлю. Колись, за часів колгоспу мільйонника, з району викликали спеціаліста, який вгорі на фронтоні виліпив ліру і чималий напис «Дім культури». З часом літера і кілька букв відпали, тож тепер на будинку, викликаючи сміх у чужинців, красувалася лише «Культура». Та місцевим було байдуже, що написано на клубі. Вони тішилися, що в березні 90-х не розібрали його на цеглу. Німці так будували, що й цеглину не відіб'єш. А тепер решткам сільської молоді було де танчити. Та ж тепер біля клубу ЧП. У ріг клубу, підім'явши під себе тополю, увіткнувся здоровезний жовтий К-700. Ззаду кіровця понівечені і перекручені плуги. А далі новоспечена рилля. Риля тягнеться від плугів, завертає, широко двічі перетинає ґрунтову дорогу, розпахує узбіччя і, зачепивши край кукурудзяного поля, втикається аж в тракторний стан. Біля кіровця просто на землі сидить помічник тракториста Колька. Він п'яний як чіп, мовчить і лише посміхається всім навколо. Поруч із Колькою голова сільради, фермер, у якого працював, і навіть дільничний. Вони щось намагаються в нього розпитати, машуть в бік риллі, та Колька лише посміхається і намагається дотягтися і поцілувати дільничного. Діти регочуть, баби хитають головами, з дискотеки хитаючись повилазили хлопці і стали на захист нормального пацана. Коротше, шум, гам, левень. Старий Гнат спостерігав за всім всім здалеку. Разом з мішком кульгами вони стояли на роздоріжжі і розглядали, що наорав п'яний помічник тракториста. І що характерно, старий Гнат задумливо дмухнув у самокрутку. Така хрінь може скластися з кожним. Та-да, кивнув кульгавий мішко. Ніхто не застрахований.